На Прикарпатті люди обурилися через розподіл землі у селі Ямниця. За одну сесію депутати встигли роздати понад 150 земельних ділянок. Ось тільки до списку нових землевласників потрапило чимало самих депутатів, чиновників та членів їхніх родин. Місцеві жителі очі на це заплющувати не збираються. Село Ямниця під Івано-Франківськом. Отримати тут земельну ділянку мріє багато людей, але вільної землі вже не знайти. Усе, що було, а це понад 150 ділянок, депутати роздали на останній сесії сільради. В першу чергу виділені земельні ділянки були всім учасникам АТО, які проживають або зареєстровані в селі Ямниця. Їх у нас 38. Після чого були вже перейшли до категорії пільговиків і загальної черги. Серед щасливців, які отримали наділи, майже половина депутатського складу. Їхні діти, члени виконкому, працівники сільради. Загалом охочих отримати землю під будівництво було близько 400. Оксана в черзі від 2007-го. У списку була 81-ша, але ділянки так і не отримала. Планували, звичайно, будуватися, так як у нас була проблема з житлом, ну, але чомусь нам план не видали. Я проживаю зараз, можна сказати, навіть чужих людей, тому що я жила в мами, коли вийшла заміж. Написала заяву на план, 10 років заява стоїть. Ситуацію жителі Ямниці вже назвали наймасштабнішим земельним дерибаном. Адже роздали землі депутати саме напередодні завершення своїх повноважень. Остання сесія відбулася торік у листопаді. А вже за кілька днів до роботи приступили новообрані органи влади, оскільки село увійшло до складу об'єднаної територіальної громади. Ці земельні чвари у Ямниці не вперше. У березні минулого року на рекордному хабарі у 180 тисяч доларів спіймали голову Миколу Зелінського. Він разом із землевпорядником вимагав від підприємців гроші за виділення 2 гектарів землі. Але визнавши свою провину в суді, обидва сплатили штраф і повернулися до роботи. І зараз при владі. Зелінський в кріслі радника голови територіальної громади. Бібік на тій самій посаді землевпорядника. До слова, він теж обзавівся наділом під час останнього роздавання земель. Так як громадянин України має повне право написати заяву, заява була подана на сесію, проголосував. Це не те, що я собі там сам взяв землю. Жителі Ямниці не збираються залишати все, як є. Думають написати колективну заяву до правоохоронних органів з вимогою визнати рішення про виділення ділянок неправомірним і дати землю тим, хто чекає її по 10-15 років, враховуючи матеріальне становище і склад сім'ї. Олена Зоріна, Жанна Дубчак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер.